Сьогодні буду займатися коленвалом, файненько його відмию, заміню лівий підшипник, а також поміняю втулку. Ну, ось такий на сьогодні план. Знімаю корінний підшипник коленвала, повитягував ролики, зняв віночок і тепер зйомнику є вже за що зачепитися. Тягну газовим ключом. Сюди упираюся цвяходиром, чи як воно там називається. І ось видно, що вже обойма чуть-чуть здвинулась. Зараз ще трошки погрію феном і вже витягну до кінця. Випресував я вже обойму. Ось така вона. А назад буду ставити ось цей підшипник. Ну він, звісно, беушний, але порівняно з ось цим ржавим, цей ще досить такий в непоганому стані. Ну, але перед тим, як його встановлювати, я ще це все повідмиваю, щоб все було чисто. Ну, а після цього вже займуся втулкою. Її заміню і розверну райбером під палець. Ось такий мазут я зчищаю з внутрішньої сторони блінів. Ось так виглядає вже відчищений коленвал. Підшипник, який я буду ставити. Бачимо, що від руки він не залазить. І щоб його не забивати, ми будемо нагрівати. Ось таким феном. Думаю, цього вже достатньо. Беремо і... Опа! Все. Підшипник сидить. Почекаємо, поки остигне. І продовжимо роботу. В лищатах закріпив шатун. Під коленвал поставив стілець, щоб він не висів. І ще таке хочу сказати, що після того, як запресовують втулку, то зверху і знизу просверлюють отвори для смазки. А тут ми бачимо, що отвори на втулці не співпадають з тими, що є на шатуні. Тобто втулку провернуло. І ще один момент. Ми тут бачимо зліва заводський стик, а справа бачимо ще один, прямо на отворах. Його тут не має бути. Тобто ця втулка ще й лопнула. Ну, я пробував. Вона тут сидить міцно, тому будемо знімати її з допомогою болта, гайки, шайби і проставочки. В даному випадку це у нас головка на 19.
Подбора. Шапа. І це закручуємо гайкою. Так, тут поправляємо, щоб це було симпатично. Так, і вже на 17. Тягнемо. Все, що поправляємо. Так. Що нас це видно? Так. Тут 12. Дякую, бачите. Так, ну думаю, це вже плоскогубцями можна витягнути. Ну, попробуємо. Спочатку цю маленьку пластинку. А ось дві разом вже лізуть. Ось таке у нас. Тут якесь щось покоцане. Далі будемо запресовувати втулку. Пресувати я буду так само, болтом, шайбою, гайкою. На втулці зняв фаску. На шатуні позабирав завусенці. Також шатун чуть-чуть змазав маслом. І я от не міг знайти достовірної інформації про те, куди направляти стик на втулці. Там одні пишуть догори, інші десь там по діагоналі. Тобто остаточної думки там немає. Всі пишуть по-різному. Тому я цей стик буду направляти так само, як і на моєму рідному двигуні. Надіюся, там втулки ще ніхто не міняв, і вона там стоїть по заводському. Так, як її поставили з заводу. Вона там в мене стоїть строго назад. Тобто, якщо уявити вертикальну вісь шатуна, то в мене розрізом стоїть на горизонтальній осі. І якщо стати зі сторони щеплення, то коленвал крутиться проти годинникової стрілки. Відповідно, там буде вперед, а там назад. І ось цим розрізом назад. Наполовину вже запресував. Іде досить туго. Тому, думаю, це буде в самий раз. Ось так виглядає зверху. Втулка запресована. Получилося файно. Далі я візьму дві таких кульки від підчепника, прикладу з двох сторін і стисну на цих більших лищатах, щоб чуть-чуть розвальцювати втулку з двох країв. Це робиться для того, щоб в майбутньому втулка не змогла зміститися. Потім я посверлю отвори для смазки зверху і знизу. І ще попробую в декількох місцях, можливо, збоку, можливо, в отворах, закернити. Для того, щоб втулка вже точно не змогла провернутися. Далі я вже підігнав втулку під палець. Ось так заходить. Все плавненько, без люфтів. Підганяв я таким райбером на 15, але після нього палець ще не хотів заходити, тому я вже остаточно довів отвір ось таким роздвижним райбером. 13,5 на 15. Звісно, цей метод не є точним і правильним. Як би ти не старався, по-любому вийде якийсь перекос.
Це все потрібно виконувати на станку в заводських умовах. Ну а я роблю так, як дозволяють мої можливості. Вам я раджу так не робити. Шукайте якогось токаря, який має станок. Може вам там прошліфувати, підігнати під палець. Ви головне робіть файно, а погано воно само вийде. Ось так.